Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Через війну українці змушені бути переселенцями. Як знайти сили витримати та влаштувати нове життя, запитаємо у гостей, які вже є в нашій студії. Отож, зустрічаєте Василь Дудко, внутрішньопереміщена особа, ось так зараз можна вас назвати, але вже насправді мешканець нашого міста, з 14-го року, з міста Донецька, член громадської ради при Дніпровській ОДА, доброволець відокремленого підрозділу «Варта Дніпра», рота «Січеслав», волонтер у точку відпочинку транзитних військових пасажирів «Авто Дніпро», журналіст газети «Слава нації», обозний Старосамарської сотні Кодацької Паланки, війська Запорізького Низового, віце-президент громадської організації інвалідів «Терра Надії», учасник першого волонтерського хору з міста Дніпра. І Надія Цихмистро, переселенка з міста Пологи Запорізької області і волонтерка. Отож, дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Вже складно сказати, що ви переселенці, адже ви вже от Надія тільки недавно з'явилися в нашому, так, 8 місяців. А ось вам, пане Василю, вже можна сказати, що вже багато вже років. Так, 9-й рік, жовтня 14-го року. Так, ви вже тут. І що можете сказати? От чи слово переселенці, ось так воно звучить якось не дуже, так? Більше мені подобаються гості, так? А вже зараз, мабуть, і мешканці міста, коли ви приїжджаєте з одного міста і вимушені переселитися, то ось як вам це? Чи шкребе на душі, чи важко, чи вже звикли? Ну, я себе не вважаю з самого початку переселенцем, а мені більше підходить вислів «внутрішньо переміщена особа». Прийшлось виїхати, що жахіття війни, смерть кругом, відсутність води, газу, світла, все, і відсутність всякої влади було тоді. Так, це з 14-го року, і ви увесь цей час думали повернутися назад? Чи вже, коли переїхали, розуміли, що це надовго, і, мабуть, доведеться влаштовувати інше життя в місті, в Дніпрі? Так, було дуже скрутно і сумно. Тільки що купив квартиру в центрі міста, і була кохана, вона не захотіла виїжджати, от такі от справи. Угу. Тобто це вам вдвічі ще болісно було б їхати, бо ви розуміли, що ну там залишається найрідніше все, і ну так, життя, як то кажуть, повернулося таким чином, що ви змушені були виїхати. Так, ну я вільна людина, не можу бути під тоталітарним режимом. Угу. Пані Надія, а скажіть, як у вас? Ви от переїхали з Запорізької області, зараз також там дуже скрутна ситуація, важко. Дуже. І як вам зараз тут? Я Дніпро люблю давно, я часто приїжджала і раніше сюди, я навчалася в Дніпрі, в гірничому університеті на той час. Так що я більше почуваю себе мешканцем, ніж гостем. Хоча слово «переселенець», воно нічого не змінює, просто… Так називаємо, так називається. Переїх. Це ті люди, які переїхали, але змушені зараз тікати, чи ховатися, чи може шукати іншого, чи може просто їхати для того, щоб покращити життя усієї країни. Так, звичайно, так. Що зараз так у нас складається ситуація, і дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і дуже багато людей, які їдуть за кордон. Чи думали ви поїхати за кордон, можливо, а не тут залишатися? Я спочатку збиралася залишатися в Дніпрі. Не думали про це, так? Не думала. Прощайтесь чаєм і будемо далі спілкуватися. З приводу такої… Добре, дякую. …волонтерської діяльності. Ви одразу почали нею займатися. І я вже багато чую історії людей, які переїжджають. Вони дуже хочуть бути корисними, хоча би чимось. І одразу кидаються щось робити, працювати, бути волонтерами. Отак і у вас стало. Я приїхала, сестра мене привела, наверное, на третій день після того, як я приїхала на волонтерський куток. Це, ну, насамперед, це було навіть мені потрібна якусь діяльність зайнятися, адаптуватися спочатку після того світу. Я спочатку почувала себе, як виїхала інопланетянином, десь адаптувалась перший час, і це дуже мені допомогло
морально, ну і... Ви включилися в роботу, ви почали займатися і почуваєте себе корисною, хоч якусь користь приносить. І спілкуватися. Це ж ще спілкування. Тобто це люди, які підтримують, які розуміють, що вони працюють задля кого? Задля України, задля тої нашої спільної перемоги. І, звичайно, що все це дає можливості і відшуковує нові сили, навіть якщо вони десь були вже розбиті, втрачені. Пане Василю, як ви вважаєте, чи усе в нашому місті влаштовано для того, щоб переселенці почувалися комфортно? Так. В місті Дніпрі, слава Богу, все влаштовано, для, щоб переселенці себе добре почували. Різні гуманітарні фонди, церква допомагає. На відміну від інших міст, я от спілкувався з іншими внутрішньопереміщеними особами з інших міст. Там вже цього немає давно, гуманітарної місії. А тут є і жива черга для переселенців, і можна в інтернеті зареєструватися. І видають різні форми: постільна білизна, одяг, харчові продукти, засоби гігієни, хімія. Тобто, от з 14-го року це все як тоді було, і зараз, мабуть, ще посилилось, так? Зараз ми більше бачимо, що так, зараз посилилось. Волонтерських центрів, так, дуже багато в нашому місті. Ми запрошували гостей вже з різних волонтерських куточків і центрів, і ми знаємо, що активно йде ось ця робота, і люди можуть не тільки отримувати щось для себе, можуть і брати активну участь у таких центрах. Отак, як ви це зробили. І в Дніпрі дуже багато гарних людей, дуже допомогли. Ви мені дякую всім велике, дуже багато. А де ви живете, пані Надія? У мене сестра і раніше знімала квартиру, а тепер я разом з нею знімаю. Ви не маєте житло і можна десь жити. Пане Василю, як вам з цим? Чи пощастило щось придбати, чи є де жити вам? Ну так, я, як всі люди, як всі переселенці, вже змінив 10 адресів, орендоване житло. Так, ну це звичайно. Хочу сам жити один. Звичайно, так. Хочеться отримати вже свій куточок, але так складаються обставини. Звичайно, ну, так. Що купити це не так просто, так, і не одразу. Ну, якщо немає роботи і цього. Я, знаєте, дивуюся, що ви дуже багато і дуже активно займаєтесь різними справами. Зараз ми бачимо ваші світлини. Ми знаємо, що ви і очолюєте багато різних організацій. І ви активний член і журналіст. І ви стільки всього пишете, робите і постійно в русі. Пане Василю, це вже тепер потреба, я так розумію. Так, звісно, пані Юлія. Кожного дня 5-6 справ в нотатнику і вибираєш, що тобі цікавіше, розумієте, і часу не вистачає. У мене вдома немає телевізора, я не користуюсь цим, не вистачає на це час. Стараюсь всіляко допомагати Збройним силам України, зміцнювати обороноздатність. І думаю, як це краще зробити, все організувати, щоб допомогу. От, волонтерську зараз допомагаю лікарня, госпіталь, туди різні засоби гігієни, папіроси, футболки, капці, ну все, що зараз холодно, теплі речі, щоб було там фліски, там куртки пораненим, евакуація в інші міста. Їх направляють, щоб був вдягнений, був наплічник. Зимова взуття, шапка і все. Також на фронт відправляємо різні предмети, засоби гігієни, харчування, футболки там. Ну, все, що потрібно, список завжди є готовий. Так, список готовий, і так. Ці потреби зараз стають і ще більш важливими, тому що холод і дівчата, і хлопці в окопах. Якщо доводиться стояти цілодобове чергування, то ми розуміємо, що дуже холодно. Якщо десь вони мають можливість невеличкого такого перепочинку на декілька годин, то їм треба чимось хоча б обігріватися. Ну так, окопні свічки робимо. Була армія 200 тисяч, а зараз більше мільйона, розумієте, всіх же зразу ж на все не вистачить, хоч і закордонна допомога. Тому волонтери зараз всіляко дякую волонтерам всім. Пане Василю, а ви військовослужбовець, окрім того всього, так, ви ще активно берете участь у тому, що ви самі захищаєте країну? Чи це було одразу таке рішення прийнято, чи це трошки пізніше ви вирішили? Ну, я в козацтві, ми там домовилися, якщо буде активна фаза, місце збору, зразу ж ми організувались,
і одразу мобілізація, ми допомагали мобілізації резерв першої черги, ті, що в АТО служили. Срочно, терміново треба було їх мобілізувати. Тобто ви в АТО не були на той Ні, час? Ні, я не був були. Волонтер. Ви були волонтером, а потім пішли в козацтво? І вже Ні, в козацтві був весь час, да, одразу. І потім з 22 березня я по контракту добровольче формування територіальної громади рота Січеслав. Так, пішли воювати потім. Так. Спочатку ці контрдиверсійні заходи робили в Дніпрі і околицях, диверсантів ліквідували, потім на фронт направили, ну за віком там назад повернули. Ну і займаємося тут корисними справами. Так, а я, знаєте, скільки бачу зараз і чоловіків, які вже ніби за віком не мають можливості воювати, але все одно йдуть і все одно вони чимось займаються, чи волонтерською діяльністю, чи активною позицією, тобто тримають свою позицію, тому що не розуміють, як можна бути інакше. Ну так, це наша країна, її треба захищати. Хто крім нас її захистить? Пані Надія, ви принесли ще до нашої студії, ну, тобто це через пана Василя, так, але це все ті речі, які були зроблені власноруч. Це люди, які займаються пошивом теплих речей, так я розумію. Так. Це вже волонтери, які починають готуватись до зими, до прохолодних і дуже холодних днів. І от зараз ви так нашили, що тут, дівчата шкарпетки? Дівчата з нашого куточку вдома, які працюють, нашили флісові такі шкарпетки хлопцям, дівчатам бігати в берцах. Ну, щоб було тепліше. Щоб було тепліше, да. Потім, коли вони вже прийдуть перепочивати, поки там сушиться обув та шкарпетки ці, їм ще в'язані шкарпетки є. І ще в'язані, тобто на переміну обов'язково. Да. Так, це дуже добре. І фліс, ми знаємо, що він дуже швидко висихає. Да. Тобто його можна і промочити, і потім одразу ж висушити. Так, це і от флісова змучно. Куртка тепла дуже. Куртка у вас також. Пане Василю, це ви казали, не встигли ще віддати хлопцям, якраз вони їдуть. Так, да. І от така шапка зимова. І зимова шапка, щоб було тепло. Чудово. Вам дуже личить, до речі. Наче ваш розмір. Дякую. От Надія зробила. Надія, а скажіть, будь ласка, чи як ви за розмірами дивитесь? Шиєте просто декілька, чи є замовлення? Я не шию шапки. Ні, я розумію. Я кажу, от коли дівчата шиють, ви робите якісь замовлення, то як ви даєте розміри? Різні розміри роблять. Щоб було все. Люди різні є. Ну, щоб не нашити замовлення. Якась та підійде. Ну, якась може підійти. Так, звичайно. Тут ми ще бачимо там декілька видів шкарпеток, от ви вже їх поскручували, да, чорні, складали. Це вони однакові, хакі, оліва. Розмотали. Ну, військові ці. Так, військові набори. Кольори, але кольори. Вони, так, і чорні також, мабуть, підійдуть для усіх, щоб хлопці і дівчата були забезпечені вже так тим, що зараз необхідно. Окрім того, що зараз теплі речі треба, так, що ще можна? Може, якісь накидки, куртки, щось таке тепле? Чи на це є потреба? Треба. Дівчата коврики в'яжуть на фотографії, тільки поки що коврики були видно, да, щоб тепліше було сидіти. Танки, бронетранспортери, в машині. Ну, що, так, щоб можна було тепліше на сидіння. На сидіння. Дуже добре. 2-3 клади і не холодно. А так в основному маскувальні костюми і сітки маскувальні. І до кожної сітки та кікімери долажують якісь теплі речі. Угу. А пане Василю, з приводу вашої журналістської діяльності хотіла запитати, от як колегу, ви пишете, так? Пишете так. І зараз є можливість зараз писати вам, чи не вистачає часу? Ну, зараз сам собі цензуру роблю, щоб, ну, ворог не дрімає, розумієте? Стало мало дописів у Фейсбуці лише для себе там і де-інде. А в газета «Слава нація», кореспондент газети, журналіст, посвідчення маю дворічне. Роблю там дописи, редактор. Грошей мало зараз, все на фронт. Інтернет-видання, а коли там є гроші, то печатаємо, роздаємо людям в центрі міста газету. Так, вона зараз, от зараз газети не дуже так читають. Чи ця газета користується великим попитом, чи хотілося б краще? Ну так, в просвіту заходимо, в інші там, де люди збираються, там різні конференції, форуми. Ложимо на столи і люди розбирають. Угу. І пишете, які переважні, які теми, що саме зараз обираєте, що для вас найважливіше висвітлити? Ну, тема захисту країни.
цей, як розпізнати ворога, що робить мітки там цей. Так, щоб це було для усіх корисно, так? Корисно. Тобто ви пишете для широкого загалу. Тобто це не спеціалізовані якісь тексти, так, окремі, а це для того, щоб люди розумілися і мали і уяву, і взагалі розуміли, так, що потрібно. Так, на кожен день там запаси води, їжі, там, де сховатися, бомбосховище, там. Такі чутливі питання сьогодення. Так, так, звичайно. Я знаю, що іще ви хотіли би нам зараз заспівати пісню. Я так розумію, що багато вже часу ви є членом хору. Так. І ось скільки учасників цього хору? І у що співаєте? Які у нас два роки перший волонтерський хор міста Дніпра. І в нас багато вже є всього. І відеоролики до кожного свята. І на фронт ми виїжджали. В тому році позаторік, Головагу, там в Новоайдар виступали перед бійцями. І по місту там в різних заходах виступаємо. Ну, це дуже допомагає. Звичайно, зараз релакс, все повинно бути. Репетиції там раз-два рази на тиждень є. От зараз, правда, війна, мало часу на це. Ну, переважно дівчата, хлопці зараз всі воюють наші. Тобто ви на фронті подеколи, але можете зібратися і зробити так якусь пісню так, разом так. І заспівати. Нам так. Пісня жити допомагає і піднімає настрій, додає сили в боротьбі. Ну що, пане Василю, тоді послухаємо. Ну, є така пісня «Червона калина». Можу її заспівати на завершення нашої передачі. Будь ласка, можна один куплет, так? На завершення, і все. Ну, всі пригадають. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну героєм веселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Дякую. Дуже дякую вам, що так всі разом, так, ми заспівали дуже добре. Ну що ж, отак ми сьогодні говорили про тих людей, які змушені переселитися до нас, до нашого міста, до Дніпра. І я так сподіваюся, що це переселення для вас, хоча воно і вимушене, але зараз ви почуватиметесь як вдома. І що все, що ми робимо зараз, це, звісно, для того, щоб українці об'єдналися і були направлені усі на один шлях, на одну мрію і на одну мету, якою вся Україна зараз живе. Дуже дякую вам за вашу діяльність, за те, що прийшли до нашої студії і за те, що ви тримаєте таку активну громадянську позицію. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.